Понеділок, 9 вересня, в ефірі новини міста. Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощались із героєм Валерієм Цимбалом. Він закінчив місцеву школу номер 25. У перші дні повномасштабної війни пішов до військкомату добровольцем. Однак тоді його до війська не взяли. Мобілізували чоловіка 2 місяці тому. Після вишколу Валерій Цимбал воював у лавах 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. 4 вересня він загинув на Сумському напрямку. Герою назавжди 30. У нього залишилися батьки і сестра. Поховали Валерія Цимбала на Алеї Слави у Раковому. Він був дуже веселим. Веселим хлопчиком, життєрадісним, завжди допомагав і батькам, і нам, сусідам. Ми дружили з ними все життя. Наші діти виросли разом. Ще з маленького вони були, дружили. Він навчався в 25-й школі, був дуже хороший учень, хороша людина, дитина. Він був старшим хлопчиком мами. В них ще залишилася донька. Знали таку новину, то серце обірвалося. Теж співчуваю рідним, близьким. Новий тиждень у Хмельницькому традиційно розпочався із підтримки війська. Сьогодні міський голова Олександр Семчишин передав захисникам 200 FPV-дронів. Це чергова бюджетна закупівля. Сьогодні ми передаємо 200 7-дюймових FPV-дронів. Загальна вартість цих 200 штук – понад 2 мільйони 100 тисяч гривень. Зазначу, що з початку року, за фактично 8 місяців і кілька днів вересня, ми вже передали понад 5300 FPV-дронів. Це 7-дюймові FPV-дрони, 8 дюймів, 10 дюймів, ну а також FPV-дрони з 2 камерами, з тепловізорами, FPV-дрони, які ми купуємо за бюджетні кошти, FPV-дрони, які ми збираємо самостійно, понад 5300 штук вже ми передали для наших сил оборони. Як і раніше, для нас пріоритетним залишаються також квадрокоптери або гексакоптери, так звані в народі баби-яги. Ми на сьогодні мавіків, матрасів, аутелів, а також гексакоптерів вже передали понад 420 штук. Ну і третій такий пріоритетний напрямок, важливий, це засоби РЕБУ-РЕРУ. Вже понад 130 одиниць різних модифікацій ми передали знову ж таки в цьому році. Маємо низку оголошених тендерів, продовжуємо власну збірку, тому подібних передач найближчим часом буде чимало. Робимо все можливе, аби допомагати нашим силам оборони нищити ворога і наближати нашу перемогу. Тож працюємо далі. У Хмельницькому офіційно відкрили простір «Стаб++». Сюди рідні військових та полеглих героїв звертаються за психологічною та юридичною консультаціями. Також фахівці простору організовують сеанси іпотерапії, виїзні ретрити, спортивні заходи, заняття з арт-терапії. А дружини захисників влаштовують групові консультації за методом «рівний рівному». Відчинені двері простору і для військових та ветеранів. Працює «Стаб++» за адресою вулиця Проскурівського підпілля, 117. У нас проводяться тренінги, ретрити, групи різного спрямування. Також у нас є групи арт-терапії для наших дітей, підлітків. І плюс є групи «Рівний рівному», так, те, що проводять самі дружини полеглих воїнів, самі дружини військовослужбовців. Плюс ми ходимо на бокс, ми ходимо на стрільби, в нас є йога. Ми обновили співпрацю після того ІООС з кіноспортивним клубом «Тамерлан». Так, у нас є іпотерапія, заняття на конях для родин полеглих воїнів, для родин
родин військовослужбовців. Також у нас долучилися ще психологи до роботи. Ті родини, які втратили близьких людей на війні, вони потребують нашої підтримки, нашої допомоги. І ми розуміємо, що якщо вони залишаються один на один своїм горем, то це проходить набагато складніше. І сьогодні ми є тими людьми, які здатні допомогти, плюс у нас вже саме серед родин піднялися ті люди, які готові працювати. І ми можемо допомогти родинам адаптуватися до тих змін, які відбуваються з військовослужбовцями, які відбуваються в родині, саме через ті наслідки, які приносить війна. У Хмельницькому відбувся єврейський вікенд. Захід тривав 2 дні. У благодійному фонді «Хеседбешт» для учасників вікенду влаштували лекції про життя, побут та традиції євреїв, зокрема й тих, які проживали на території Хмельниччини. Також охочі долучились до майстер-класу з приготування традиційної страви кугель. Це рулет з печінкою, який готують на шабат чи свята. Говорили й про історичний зв'язок єврейської та української культур. На захід зареєструвались понад 150 учасників. Ініціювали єврейський вікенд учасниці Всеукраїнської жіночої єврейської організації «Проєкт Кешер». Сьогодні моя лекція на єврейському вікенді була «Читай, пиши, малюй», єврейський читач та його книжки про колекції єврейських друкованих книг з фондів Кам'янець-Подільського музею, якраз про те, а що, власне, ми можемо дізнатися про читачів, про власників цих єврейських книжок, про співіснування між, наприклад, єврейським народом, українським. Дуже багато написано і дуже гарно ілюструють твори Шолом Алейхема, якого я сьогодні багато згадувала, тому що та ж книга, той роман «Тев'є молочар», там є багато персонажів не лише євреїв, а те і односельчан, одномістян, Тев'є, і в нього дуже хороші стосунки з людьми з інших громад. Основна мета усіх єврейських вікендів – це продемонструвати взаємовпливи між українською та єврейською культурою. Добре відомо, що євреї живуть на території України століттями, відповідно, обидві культури тісно взаємодіють, впливають одна на одну, збагачують одна одну, і про це важливо пам'ятати. Сімейний спортивний фестиваль Family Fest відбувся у Хмельницькому. Захід об'єднав близько 60 родин, а це понад 100 учасників. Команди змагались у 4 видах спорту – великий теніс, теніс настільний, шахи та стрільба з лука. Відбувся фестиваль на території ідеї США номер 3. Він мав й благодійну мету. Учасники задонатили 15 тисяч гривень на закупівлю FPV-дронів для наших захисників. Я вже займаюся шахматами 1,5 року десь і беру участь постійно в якихось змаганнях, якщо вони є, як нагода потренуватися, ще якесь місце там зайняти. Налаштований, звичайно, на перемогу. Хвилювання є, але незначні. Ще він ходив у перший клас, другий, третій клас, я йому показував шахмати, як фігури називаються, як ходити можна. І так помаленьку він, йому понравилося це. І сьогодні він грає, приймає участь в великих конкурсах. Так як для мене, це велика перемога. Хвилювання дуже велике, щоб він підвести його. В даному заході приймають участь як вихованці нашої школи, так і жителі міста. Адже такий вид спорту, стрільба з лука, він є доступний усім, як для діток, так і для дорослих. Тому на сьогоднішній день у цьому виді спорту мали можливість спробувати усі спортсмени, які заявлялись на види спорту, такі як теніс, теніс настільний чи шахи. Команда складається з одного спортсмена дитини або просто однієї дитини та дорослого, одного із членів сім'ї – мама, тато або дідусі і бабуся. Починали ми з однієї мети – це згуртування саме сімей, зміцнення традицій, сімейних цінностей. Але починаючи з 20-го року ми також цей захід проводимо як благодійний, так як щороку є запити від військових, тому на сьогоднішній день він теж є благодійним. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимося!